Ось на цьому місці стояв пам'ятник воїнам-афганцям. Плити, на якій були прізвища полеглих, зараз тут вже немає. Напередодні невідомі зруйнували його, розколовши меморіал навпіл. Від нього тут вже залишилися тільки крихти. На місці події зібралися учасники війни в Афганістані. Вони обурені таким свавіллям, уставлені до меморіалу. Кажуть, це вже другий випадок нищення пам'ятника. Вперше його трощили у 2007-му. Потрощили, тоді не було ніяких конфліктів. Обурило дуже сильно, це більше то вже пішло по всій країні, інтернет відня тепер швидко здається. Вже мені дзвонять, кажуть, що там іще у вас. У версії, що причиною руйнації меморіалу стали погодні умови, взагалі не вірять. Разом з тим військовики додають, що ні з ким не конфліктували, тому припускають, що таке могли скоїти звичайні хулігани. Тут постійно збираються молоді люди, які курять, які п'ють. Ми їх не піймали за руку, що вони зламали, але на відсотків 90 це робота їхні. Нам тепер говорять, що це нібито вітер. Ну, вчора вечором вітра я не чув. Були позавчора вітри, там 2-3 дні тому назад вітри, але не було нічого. На сьогодні, на вчора ранок, от таке все стало. Я не бачив, щоб був вітер тут. У поліції стосовно руйнації пам'ятника відкрили кримінальне провадження. Я був вчора на місці події, я сам виїжджав, оскільки я був на роботі. Є реєстрація, проводиться перевірка, з'ясовуються всі обставини. Утім, військовики відзначають, що поряд із зруйнованим меморіалом територія захаращена, де він знаходиться, на що і звертають увагу комунальних служб та безпосередньо влади міста. Рік тому, або може маленько більше, були тут служба, була тут комісія, яка приходила, яка уточняла, нарізали різні плани, малювали нам таке все красиве. Нічого не змінилося. Плитка як була покоцана, як відвалилася, так вона є. Дерева, як є, не обрізані, так вони є. Мусорку зробили перед пам'ятником афганців, зробити мусорку. Де є мусор, був бак мусорний, ні, його треба було відти забрати, зробити тут мусорку. Вирішувати проблему відновлення меморіалу військовики будуть під час обговорень з місцевою владою. І як нам стало відомо, під час підготовки матеріалу в ефір міська рада вже погодилася допомогти.